Найактуальніші теми особистого прийому громадян, який відбувся 5 липня – асфальтування доріг Борисполя. Відтак Роман Яворський звернувся до міського голови з питанням щодо освітлення та ремонту вулиці Перемоги. У відповідь міський голова повідомив, що на сесії міської ради на це вже виділили кошти. Вчора відбулася сесія, виділено 500 тисяч гривень на освітлення вашої вулиці, тому що там треба ставити опори і так далі, і плюс виділені кошти на поточний ремонт вулиці. Крапка. Орендувати клас міської вечірньої школи номер 2 бажає Микола Поперечний. Саме там чоловік хоче відкрити автошколу. Однак перепоною стало рішення суду із відмовою у позові. В прошлому году я звертався з проханням виділення мені класу у вечірній школі другій, щоб відкрити автошколу. Мені, допустим, я всі, погоджувальні комісії пройшов, все, але в кінці юрист відмовив мені в тому, що не можна заключити договор між цим товариством, тобто, підприємством і вечірньою школою. Міський голова зазначив, що на сесії міської ради взагалі ліквідували вечірню школу, адже наразі потреби в ній немає. Відтепер там розташовуватиметься центр туризму та окремі класи будинку дитячої та юнацької творчості. Вся проблема в тому, що у нас сьогодні є рішення суду, я їх не розділяю цю думку, але суд, ви розумієте, де нас зобов'язали відселити всі класи, які були в автошколі та вечірньої школи, і виконати рішення суду. Тому в даному випадку вони стверджують про те, що там, де відбувається навчання, не може відбуватися автошкола. Неякісно заасфальтована дорога по вулиці Спаська. Так вважають жителі прилеглих будинків. Як вони зазначають, робітники неправильно виконали свою роботу та ще й залишили 33 метра без покриття. Технологічно неправильно була зроблена вулиця з самого початку, асфальт розтягнули від 4,5 см і в кінці до 2 см. От такий асфальт, хіба ж він такий ложиться? Неуплотнений. Вони його навіть не укатали катком. Ні віброплита не працювала на асфальтокладчику, ні віброкаток не працював. Міський голова Анатолій Федорчук запросив першого заступника Миколу Корнійчука, аби він пояснив, чому дорогу по вулиці Спаська заасфальтували таким чином. Сказати, що ложилося по це буде правильно. Ложиться асфальт по всім дорогам, по піщаній суміші, відповідно до діючого ДБН і НОК. У результаті було вирішено виїхати на місце асфальтування та остаточно переконатися у якості виконаної роботи. Наталія Басюк, Вадим Погребний. Новини. Телеканал Бориспіль.